Питання розмінування займалися ковалі наші, які сконтачилися з підрозділами по розмінуванню і розробили такі гарні засоби для зняття розтяжок. Такі розбірні металеві кішки Ігор із Закарпаття майструє вже майже 3 місяці. Чоловік за фахом інженер, тому створити подібне креслення для нього не проблема. З металу лазером викроїв запчастини, зібрав і випробував. Вона має змогу зачепитися там за міну. Боєць відкопує частину міни, чіпляє саму міну, відходить на безпечну відстань або в укриття. І здьоргує саму міну. На замовлення волонтерів, які співпрацюють із військовими, почав виготовляти і так званих ялинок. Принцип дії схожий. Він допомагає військовим виявити ворожі закладки. Потреба таких виробів виявилася чималою. Ігорю довелося знайти приміщення для роботи. Один із ангарів на Закарпатті надав Джовані, італієць, який переселився в Україну ще 30 років тому. Я знаю Ігор роботи, але мене як інженер раніше. И спрошу меня, надо место, иди сюда, у меня мало работы, сейчас война. И ты можно сделать, что тут не нужно, как твоя. Потом я помогаю, коректировка, как инженер, дизайн. Поки Ігор працює над кішками, у сусідньому приміщенні Олександр з Харкова порається з бронежилетами. Робиться вальцування під деякими кутами, потім робиться обрезинювання, протикульове, оснастка і робиться декілька шарів матеріалу для того, щоб тримало кулю. Ми використовуємо балістичну сталь сертифіковану з Польщі. Зараз робимо балістичний пакет 4-го класу. Цього чоловіка війна залишила без даху над головою. Дружину з 4 дітьми відправив за кордон. Сам же оселився на Закарпатті. Зміг налагодити доставку металу з Польщі та виробництво якісних бронежилетів тут, на Закарпатті. У його броні ходять військові у різних точках України. Смотри, сьогодні тестував твою бриту. Це розстояння 15, 25, 30 і 50 метрів. Попадання витримала на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 прямих попаданий, калібр не помню, по факту. Нету ні єдиного пробиття. Разом чоловіки спроектували ще багато важливих для військових речей. Зокрема, і ось такий штатив для зброї. Кілька днів тому намалювали та створили навіть піч. Нині випробовують і її. Це несучі боковинки, це фасад, це передня, це задня. Йдемо пробувати. Ходімо. Зможуть хлопці комфортно при маленькій кількості дров щось розігріти собі. Вже днями ця піч поїде на фронт. Чоловіки щиро вірять, що своєю працею зможуть допомогти захисникам України, бодай трохи пришвидшити перемогу нашої держави. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини із Закарпаття. З вірою у перемогу.